Любіть Україну, любіть її мову. Хай в неї виспівує кожне слово. Від серця до серця, хай в мові лунає безмежне кохання до рідного краю. Любіть Україну з колиски, з дитинства, цілюще джерело її материнство. Вона і опора в роки повноліття, і палка захисниця в часи лихоліття. Любіть в Україні безмежні простори, степи неосяжні, замріяні гори, лани золотавим засіяні житом, сади навесні білим цвітом залиті, річки, що збігають до Чорного моря, між ними Дніпро, що не знає покори, віками бентежить величність і врода, бурхливі його і нестримані води. А люди в'яківні, душевні, гостинні, охайні, красиві, в роботі неспинні, і хто б не прийшов до них з наміром щирим, бажають добробуту, щастя і миру. Любіть Україну і дбайте про неї. В коханні зерно проросте золотеє, від нього в серцях сколосяться посіви, на війні від всякої нечисті ниві. І ті колоски, парубки і дівчата, продовження роду від мами і тата, а поруч зернятка, то діти маленькі, усі в вишиванках, усі здоровенькі. То наша надія, зростаючи крила, в майбутньому міць України і сили. Бо кращої долі, щоб разом летіти, любіть Україну, дорослі і діти.